Vaseline ko. Vaseline ko, aho. Oh. Uy. Aho, Vaseline ko. Oh, вітаю, мої любі маленькі подоляни. Ой, вітаю, це я, Селестія, принцеса Еквестрії. Хто? А де ж тоді наша Василинка? Не знаю, про кого ви. Може, це одна з моїх підданих? О, то може ми з малятами завітали не туди? Ой, Василинка засмутиться, що ми запізнилися до неї в гості. О, не засмутиться. Мої слуги їй перекажуть, що ви у мене. Ні-ні, так не годиться, принцесо Селесті. Дякуємо за гостинність, але нам уже час іти. Тим більше, я приготував для Василинки подарунок. О, подарунок? Дядечко Буровочку, то давайте його сюди. О, ніби голос Василинки чути. О, та це я і є. Та невже? А куди ж поділася ось ця принцеса? Та то ж лише гра була. У моїй комп'ютерній грі є такий персонаж. Хо-хо-хо, оце то жарти у тебе. Я вже був подумав, що розгубив геть усю пам'ять і зайшов не до тієї хатинки. Та ні, ви прийшли за тією адресою. А що ж це у тебе за ігри? То ти принцеса, то ти Василинка. Розкажи, ну, і нам з малятами. Та це ж я у комп'ютерну гру граю. Там є ця принцеса. Я хочу бути схожою на неї. А чому ж тобі не до вподоби бути Василинкою? Бо Селестія класна. Вона може стільки усього. Та й у грі можна безліч разів розпочинати спочатку. А ти чула історію про зайчика, який надто захопився комп'ютерними іграми? Ні. О, це якась страшилка. Навіть не знаю. А давай, ну, разом прочитаємо. Давайте. Цікава історія. Ось, тримай, страшний драконе. Я помщуся за те, що ти зруйнував мій замок. У його кімнаті уже давно оселилися безлад та хаос. Про прибирання він не пам'ятав, забув і про друзів. Тепер він живе у віртуальному світі ігор. Ось зараз бореться зі страшним зеленим змієм. А ще на нього чекають будівництво галактик та міжпланетні війни. А ще пошуки скарбів та перегони. Справ, аби встигав робити. Скільки разів друзі кликали його гратися у дворі. Скільки запрошували на дні народження. А він усе перед монітором сидить. Та якось захворів Вуханчик. Висока температура, горло болить, у лапках щось пострілює. Батьки вже й лікарів викликали. Але ніхто нічого не міг сказати напевне. Потім розболілися у Вуханчика очі. Вони почали ставати червоними. А якось уночі йому взагалі стало зле. Вирішив випити водички, потягнувся за склянкою. І на мить йому здалося, що замість лапок у нього тепер драконячі пазурі. Мабуть, гарячка, подумав Вуханчик. І сховався з головою під ковдру. Уранці батьки прокинулись від жахливого реву. Спочатку вони подумали, що то на вулиці хтось репетує. Та рев долинав із кімнати Вуханчика. Останнє, що вони пам'ятають, як відкрили двері, а у кімнаті замість їхнього сина сидів страшний звір. Потім із монітора відкрився портал,
і затягнув монстра у віртуальний світ. Вуханчика після цього ніхто не бачив. Ой, а куди ж він зник? Так то ж він став страшним монстром. Це його затягнуло у комп'ютер. Так це що? Я можу стати страшним монстром? Якщо будеш забагато часу проводити за комп'ютером, то так. Усе, що забагато, шкодить. От коли ти з'їси забагато цукерочок, що трапляється? У мене болить животик. Ага. А якщо багато стрибати та бігати? О, швидко стомлюєшся. Те ж саме і з комп'ютерними іграми. Якщо дуже довго сидіти перед монітором, то втомлюються очі, починає боліти спина, а згодом можуть з'явитися і більш серйозні хвороби. То що? У них грати не можна? Ну чому ж не можна? Тим більше, що багато з них бувають корисними. Головне – знати міру. Ось, наприклад, пригодницькі ігри. О, в таких іграх ви маєте стати персонажем, якому потрібно розв'язати безліч головоломок, щоб знайти небачені скарби або врятувати друзів. А звідки гравець може знати, в яку пригоду потрапляє? У кожної комп'ютерної гри є своя історія. Вона відкривається лише частково перед проходженням певного етапу. А підказки з'являються в ході гри. Пригодницькі ігри розвивають спостережливість, кмітливість та мислення. Є ще ігри екшен. О, але вони більше для хлопчиків, тому що головний герой тут повинен або навкулачки битися, або стріляти із різних видів зброї, аби перемогти своїх ворогів. О, ні-ні, ну це не для мене. Ми, принцеси, таким не займаємось. О. Заради нас лицарі мають перемогти дракона. О. А ми сидимо і чекаємо. О, а хто ж це переді мною сидить? Принцеса Селестія чи Білочка Василинка? Та це ж Василинка я. О, хіба я не можу бути принцесою? Принцеса Василинка. Звичайно, можеш. Є навіть такі ігри. Вони називаються симулятори. З їхньою допомогою можна перевтілитися у будь-кого. У принцесу, лікаря або якогось казкового персонажа. А є такі ігри? От мій друг Кошеня, він грає. Він там на різних машинках катається. Є. Вони називаються перегонами. В таких іграх потрібно обігнати всіх своїх суперників, щоб першим прийти до фінішу. От якби були б такі ігри, де б самим можна було щось придумувати і вигадувати. Так такі вже є. Вони називаються стратегіями. Щоб виконати усі завдання в цій грі, потрібно добре продумати план дій. А ще у цій грі можна уявити себе великим полководцем або володарем. О, то це ж я у таку гру граю. Я маю велике місто. І мені треба у ньому побудувати магазини, фабрики, перукарні. А для того, щоб заробити на все це монетки, потрібно виконувати різні завдання. А ще є спортивні ігри. Тут можна пограти у віртуальний футбол, хокей, або навіть у вигадану гру квідич. Ну, пам'ятаєте, у неї грав Гаррі Поттер з друзями? Ні, спорт – це не моє. О, до речі, дядечко-боровичко, ви щойно прийшли, говорили про якийсь подарунок для мене. А, так. Але цей подарунок не лише для тебе, а й для малят. Але
Щоб його вам вручити, я маю заграти на своїй чарівній сопілоці. А, та це ви мультик нам приготували. Саме так. Ну, хіба ж може наша зустріч обійтися без нього? Це було за короля. В час важкий знедолень. У карпатськім краї жив златорогий олень. Та задумав пан король оленя піймати, взяти рові золоті в золоті палати. Пастушкові златоріг для перестороги розповів, що має він чародійні рові. Доки сяє по лісах та жива корона, не боїться увесь край короля й барона. Військо наказав король, олень не комаха, зловити його, а ні, всіх чекає плаха. Мрія короля збулась. Олені піймали. Зачинили в замкові кам'яні підвали. Зажурився пастушок. Потемніли гори. Так темніє у людей серце від покори.
король кормив свого братця, що й казати. Дбав за нього та з ріжків нарізав дукати. Хлопець згадував слова, мову оленячу. Край твій згине, якщо я свою волю втрачу. Край твій згине, якщо я свою волю втрачу. Край твій згине, якщо я свою волю втрачу. Дорогу він, оленю, мій брате, бий рогами короля і втікай в Карпати. Бий, не бійся, бо пани золотом зажерті прагнуть більше тих монет, ніж твоєї смерті. Часи, а нові настали. В струнах променів дзвенять гори, як цимбали. Олень в горах тих живе, що сягають неба. Вільні люди там, і їм золота не треба. Боровочко, за цікавий мультик. Будь ласка. А тепер скажіть правду. Я ж не стану монстром, якщо буду грати у комп'ютерні ігри. Я хочу бути веселинкою. Та ти нею і залишишся. От тільки грати потрібно в міру. А ще бажано обирати добрі, хороші ігри. Без усіляких там монстрів, драконів та потвор. Інакше вони будуть приходити до вас у вісні. А ви ж не хочете бачити страшні сни? Ні. А щоб не нашкодити своєму здоров'ю, потрібно дотримуватись деяких правил. Наприклад, довго сидіти перед монітором не можна, щоб не зіпсувати собі зір. Потрібно робити перерви. А це ж які? А, може вийти на свіже повітря, побігати, погрятися. Або ж зробити зарядку для очей. Зарядку? А як це?
Ви нам покажете? Дивіться і запам'ятовуйте. Перша вправа. Потрібно міцно заплющити очі, а потім розплющити. Повторити потрібно декілька разів. Ой, а давайте я спробую, а ви скажете, чи правильно я роблю. Давай. Міцно заплющуєш. От. А потім розплющуєш. Молодець, усе правильно зробила. А тепер наступна вправа. Нехай наші очі трішечки побігають. О, як це вони можуть бігати? А ось так, вліво, вправо, вгору, вниз. І знову повторюємо кілька разів. Вліво, вправо, вгору, вниз. Яка весела вправа. Починають ставати здоровішими. Так, яка наступна вправа? А тепер просто пальчиками погладимо наші повіки. Які наші очки хороші, як важко вони працюють, а тепер відпочивають. Ой, дядечку Боровичку, я починаю засинати. Василинко, годі жартувати. Переходимо до наступної вправи. Потрібно витягнути одну руку вперед, ну от, наприклад, праву, зосередити свій погляд на кінчику великого пальця, потім підвести руку до кінчика носа, не відриваючи очей від нього, і витягнути руку знову вперед. Ой, от, щось я не зрозуміла. О, давайте ви краще ще раз покажете. Уважно дивись. Витягуємо руку, підносимо до носа. Знову витягуємо вперед. О. Це ще кумедніша вправа. Ой, я б ніби краще бачити почала. А вже. Ой, дядечко Боровичко, я гадаю, після того, як ми посиділи за комп'ютером, таку зарядку треба зробити для всього тіла, щоб і воно відпочило. Так, Василинко, потрібно розім'яти шию, тулуб і ніжки. Так ми будемо здоровішими. Ну що ж, любі мої, якщо про комп'ютерні ігри я усе вже розказав, то, певно, піду. У мене в лісі ще дуже багато справ. А ти, Василиночко, чим займатимешся? А я, мабуть, піду до друзів, щоб зі мною не трапилось так, як з Вуханчиком. За комп'ютер я завжди встигну сісти. Бувайте, хлопчики, дівчатка. До побачення, мої любі маленькі подоляни!